Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. В Дніпрі стовпчики, які кожного року міська влада за чималі бюджетні кошти встановлює на зупинках громадського транспорту, для захисту людей від можливого наїзду автомобілів виявилися неякісними. Подробиці в сюжеті Михайла Назарова. Ми знаходимося на вулиці Робочій. Ще зовсім недавно тут стояли стовпчики, які б мали би захистити людей на зупинці від можливого наїзду авто. Але з функціями своїми вони не впоралися. Наприкінці листопада на перехресті вулиць Робочої та Уральської сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковик «Шкода» і таксі. Таксі протаранило «Шкоду», від чого ту винесло на зупинку громадського транспорту. Захисні стовпчики не змогли зупинити авто. Воно їх просто зім'яло і вилетіло на тротуар. На щастя, був пізній вечір, малолюдно, тож ніхто не постраждав. В Дніпрі стовпчики почали встановлювати на краях зупинок після серії трагедій, які відбулися внаслідок наїзду автомобілів на людей, що знаходилися на зупинках громадського транспорту. Машини не лише їх травмували, а й вбивали. Найбільш масштабна з таких трагедій мала місце у 2013 році на житловому масиві «Перемога». Тоді загинули 3 жінки та дитина. Незабаром після цього міська влада встановила стовпчики біля зупинок, заявивши, що вони захистять городян. Ці стовпчики, що позаду нас, боларди, у них сформована таким чином конструкція, що підземна частина чітко зафіксована і конструктив несе навантаження безпосередньо на стовпчик і унеможливлює ні його злам, ні виривання. Але аварія на Робочій продемонструвала. Такі огорожі, які за немалі бюджетні кошти встановили дніпровські чиновники, не тримають удару авто. Після цього чиновники Дніпровської мерії заявили, що ці стовпчики і не повинні нікого захищати. Так, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Ігор Маковцев, коментуючи ситуацію, пожалівся, що коли б стовпчики були міцнішими, то несли б загрозу для водіїв. Якщо в такий влетит легковий автомобіль, це вже не безпечно для водителя. Така от логіка чиновників Дніпровської мерії. А люди, як були беззахисними на зупинках громадського транспорту перед можливим наїздом автомобіля, так такими і лишилися. Зараз такі стовпчики стоять майже на всіх зупинках громадського транспорту, створюючи у городян лише ілюзію захищеності. Михайло Назаров, Андрій Лисенко, новини Д1. В одній з передач «Хроніки мегаполісів» ми розповідали про занедбаний стан парків Дніпра та про надзвичайно великі кошти, які витрачають з бюджету міста на реконструкцію зон відпочинку. В своїх журналістських розслідуваннях ми не помилилися. В Офісі Генерального прокурора України повідомили, що 2 посадовців Дніпровської міської ради та 3 підрядників судитимуть за систематичні відкати та привласнення бюджетних коштів. Розслідування встановило, що директор комунального підприємства Дніпровської міської ради та його заступник систематично отримували хабарі за перемогу в тендерах та укладання з ними договорів на виконання будівельних робіт, а також формальне і безперешкодне підписання актів виконаних робіт щодо поточного ремонту парків та скверів у місті Дніпрі. Розмір відкатів у деяких випадках перевищували 50% від суми договору. Крім того, посадовці систематично завищували вартість будівельних матеріалів – виробів та конструкцій у документах з метою отримання надприбутків підприємцями. Це спричинило збитки бюджету міста Дніпра. За результатами досудового розслідування, керівнику комунального підприємства інкриміновано одержання неправомірної вигоди, зловживанням службовим становищем та службове підроблення. Його заступнику – одержання неправомірної вигоди. 3 учасникам публічних закупівель інкриміновано надання неправомірної вигоди службовій особі, а деяким з них також заволодіння чужим майном у великому розмірі, підроблення та використання підроблених документів. Щодня на пряму лінію нашого телеканалу надходять дзвінки про незадовільну роботу комунальників міста щодо вивезення сміття. Дніпро, на жаль, останнім часом має неблискучий вигляд. Столичний досвід боротьби за чистоту вивчали наші київські кореспонденти. Дніпряни можуть лише позаздрити професійному підходу до справи, розповідає наш власний кореспондент Сергій Салій.
Кожного дня середньостатистичний киянин продукує понад 1 кілограм сміття. Загалом за рік «Київкомунсервіс» вивозить із прибудинкових територій більше 1 мільйона тонн побутових відходів. Щоб кияни кожного ранку виходили у чисте місто без неприємного запаху, працює більше 1000 комунальників та понад 250 одиниць техніки. Сьогодні 50% всіх зібраних відходів їде на захоронення на полігон, 25% орієнтовно спалюється на заводі енергії, ну і решта відходів роз'їжджається по полігонам області і на сортувальні станції. У Києві тариф на вивезення сміття складає 32 гривні із мешканця квартири. Окрім самоокупності, у цей тариф закладено також інвестиційна складова. За зібрані кошти кожного року закуповуються десятки одиниць нової техніки, оновлюються сміттєві контейнери та реалізовуються нові проєкти з підтримки ініціатив сортування побутових відходів. На кінець 2021 року у столиці вже встановлено більше 4 тисяч контейнерів для різного виду роздільного сміття. Сьогодні нашим пріоритетом є збільшення частки відсортованих відходів. Ну і, в принципі, закон про відходи вимагає від нас це робити. Тому ми створюємо інфраструктуру для можливості мешканцям сортувати свої відходи на різні види компонентів або хоча б вологі відходи, сухі відходи. Окрім комунального підприємства, у столиці існує декілька громадських ініціатив, що пропагують правильне поводження із побутовим сміттям. Зокрема, вони періодично проводять кампанії зі збору та утилізації небезпечних відходів, таких як батарейки, люмінесцентні лампи, ртутні термометри тощо. Батарейки йдуть на завод GreenWee в Румунії. Ось вони спеціалізуються на тому, щоб переробляти від техніки до найдрібніших батарейок. Лампи ртутовмісні, оці всі, вони їдуть на Бондарівку. Оце Львівська область, і там знаходиться цей завод, який має шведське устаткування, і вони переробляють лампи ртутовмісні. Станом на зараз у Київській області працює 7 сортувальних станцій, і їх кількість планують збільшувати. Більше того, восени цього року Київська обласна рада анонсувала будівництво 6 сміттєпереробних заводів. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу «Д1». Ну і про американський досвід боротьби за чистоту нам розповість наживо блогер та журналіст Вадим Коробенко, який наразі знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Вітаю, колего. Вітаю, студія. Ну, власне, обрали ми локацію, яка максимально підходить до даної теми. Американці, як і в багатьох сферах соціального життя та економіки, і тут хочуть і є передовою країною у світі. Ще наприкінці 19 століття в Нью-Йорку була створена перша організація, перша компанія, яка спеціалізувалася на переробці сміття і, власне, запропонувала його усьому цивілізованому чи не дуже цивілізованому на той момент світу. Станом на зараз, згідно статистики, близько 40% відходів йдуть на переробку. Переробку у Сполучених Штатах Америки, близько 7% йдуть на спалення, ну і решта йдуть на полігони, але і там хитрі американці винайшли спосіб внаслідок гніїння тих самих переважно продуктів харчування видобувати метан, який потім йде на потреби ойлових компаній. Ну і така традиція, що люди самі сортують сміття. Це вже підросло вже і подорослішало покоління американців, яких це в крові, як бачите за моєю спиною, є кілька різних паків чорного кольору, блакитного кольору. Блакитний – це той самий ресайкл, куди американці скидають папір, скло та решту продуктів, відходів, які можна переробити. Ну і чорний там вже більш змішаний, так званий треш, як називають. Також і будівельні організації, що цікаво, змушені здавати свій гарбіч, свій будівельне сміття також на переробку і платять за це непогані гроші, але в принципі і не скажеться. Якщо казати статистично, то ще в 2000 році американці не вважали себе нацією, яка здатна сортувати сміття. Вони вважали, що це суперечить їхній ментальності, однак статистика, яка є станом на зараз, абсолютно суперечить цьому. Ну і вже самих шкіл навіть розпочинають
діти привчатися до сортування сміття. Кожен з них має якийсь свій клаптик скверу, парку, за яким спостерігає, щоб він був у чистоті і порядку. Ну і нині в Штатах працює близько 550 компаній, які спеціалізуються на переробці сміття. Це є хороший бізнес і нам є з кого брати приклад. От десь приблизно так, якщо коротко про ситуацію з переробкою сміття в Сполучених Штатах. Студія, вам слово. Детальніше про те, як у різних містах борються за чистоту, дивіться сьогодні у спецпроєкті телеканалу «Д1». Хроніки мегаполісів о 19:30. За минулу добу в області лабораторно підтверджено 471 новий випадок захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Кривому Розі – 163, у Дніпрі – 104, у Новомосковську – 45, у Кам'янському – 18. По районах області – 109 випадків. За добу від коронавірусу померло 50 людей, одужало 2034 мешканця Дніпропетровщини. Дніпропетровщина входить до трійки регіонів з найбільшим показником захворюваності на туберкульоз. Міністерством охорони здоров'я України зареєстровано новий препарат для лікування людей з туберкульозом – деломаніт. Ліки застосовуватимуться проти тяжких форм захворювання. Україна є п'ятою країною у світі, яка надала дозвіл на використання нового препарату регулюючими органами. Близько 68 тисяч пігулок надійдуть найближчим часом до лікарень Дніпропетровської області. Пацієнти отримуватимуть його безкоштовно. У Дніпрі на вулиці Криворізькій мотоцикліст збив дівчинку на нерегульованому пішохідному переході. Після зіткнення водій повернувся на місце трагедії. З травмами різної тяжкості потерпілу госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Протягом минулої доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 6 порушень режиму припинення вогню. Поблизу Новоолександрівки ворог здійснив 2 обстріли. В бік Світлодарська російські найманці відкривали вогонь, використовуючи гранатомети і стрілецьку зброю. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає. Усі ми добре пам'ятаємо, як на початку війни на сході нашої країни зародилось волонтерство. Небайдужі громадяни розпочали добровільно допомагати військовим. Імена багатьох волонтерів відомі сьогодні на всю країну. Але були й такі, хто особливо не афішував свою діяльність, а просто робив свою патріотичну справу і продовжує робити. Голова Дніпровської міської спілки ветеранів АТО «Щит» Віктор Ожогін завітав разом з директором телеканалу «Д1», заслуженим журналістом України Миколою Павленком до депутата обласної ради Наталії Бабаченко, щоб від імені Всеукраїнської громадської організації «Країна» вручити їй пам'ятну медаль «Сила держави в єдності». Віктор і його товариші на собі відчули, що таке справжня війна, особливо у 2014-2015 роках. Завдяки відчутній допомозі волонтерів вони вистояли в цей непростий період і повернулися додому живими. І це дорого коштує. У 2014 році я зі своїм підрозділом пішов захищати Україну. І ви знаєте, в той час було важко і нічого не було майже. І тому ми покладались на волонтерів. І от Наталя Бабаченко разом з Ларисою Токарєю, вони першими протягнули нам руку помочі, організували фонд помочі і назвали наш підрозділ журналістським взводом і допомагали повністю. Медикаменти, купили нам бронежилети, каски. Тобто ми вже пішли на фронт повністю одягнені і готові насправді захищати Україну. Тому і досі пройшло вже 7-8 років, але всі мої хлопці і досі пишуть і вітають Наталю, Ларису, дякують за те, що завдяки їм ми повернулись додому живими і продовжуємо служити Україні. Наталя у розмові з журналістами теж згадала про цей непростий період в житті країни. Ми допомагали всім, чим могли. Ми збирали гроші і на їжу, і на обмундирування, і на навіть медикаменти, да, здається, у нас на медикаменти. І у нас була, мені дуже подобається ця історія, нам якось зателефонувала людина, здається, вчений з Києва, якому
була присуджена якась премія, я не пам'ятаю в деталях, 10 тисяч доларів. І він усі ці гроші, коли дізнався, що ми з Ларисою допомагаємо військовим, він всі ці гроші перерахував нам, і ми на ці гроші купили все, що було потрібно нашим хлопцям. Ми робили, ну я не можу сказати, достатньо цього було чи ні, бо я цього не знаю, я не була на війні, да? Але ми робили з Ларисою все для того, щоб у них все було. Тобто вони нам телефонували, говорили, там, дівчата, хочеться там того-того, інколи там просили просто шоколад, і ми його їм передавали, або там якісь вкусняшки, да, Вітя. І ми, да, і ми це йшли на нову пошту і відправляли їм такі посилки. Ну, інколи їздили волонтери. Як вам сьогодні такий візит, нагорода? Насправді, я не люблю афішувати свою волонтерську діяльність. Я вважаю, що це моя особиста місія, да, це моя особиста справа. Але мені, звичайно, дуже приємно, що хлопці мене пам'ятають. І я навіть вчора у ФБ бачила, що кілька з них розмістили пости. Там навіть є мої фотографії, хоча я не сподівалася, що такі фотографії є, оскільки я особисто ніколи такі фотографії не збирала, бо там є люди, обличчя яких не повинна бачити широкий загал. Завдяки таким людям стає зрозумілим. Насправді сила нашої держави в єдності. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д1. Ми продовжуємо програму. В нашій студії гість Наталія Першина, начальниця управління культури, туризму, національностей і релігій Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Наталі. Сьогодні будемо розмовляти про мову. Вітаю вас, вітаю ваших телеглядачів. Дніпропетровщина прийняла програму підтримки української мови. І ось таке запитання. Це вперше? Взагалі, регіональна програма така прийнята вперше на території Дніпропетровської області. Було в 2018 році окреме розпорядження голови облдержадміністрації про оголошення 2018 року роком української мови. Був певний план заходів складено, але вперше, 3 грудня, на сесії Дніпропетровської обласної ради була прийнята регіональна програма про підтримку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Дніпропетровщини. Ця програма розрахована до 2030 року, і уповноважений з питань захисту мови напередодні прийняття цього рішення написав листа і вітав Дніпропетровську обласну раду і Дніпропетровщину з прийняттям цієї програми. Він наголосив, що в цій програмі враховані всі вимоги чинного законодавства, це і закон України, і указ президента, і стратегія розвитку державної мови, яка прийнята відповідним розпорядженням Кабінету міністрів України. І він дуже підтримував нашу програму і наголошував на те, що буде її далі, як приклад, пропонувати іншим областям. А яка основна мета цієї програми? Основна мета цієї програми – це популяризація державної мови, це залучення всіх верств суспільства до популяризації цієї мови. Для деяких верств суспільства необхідно проводити курси, підвищувати рівень обізнаності нашою мовою. Ну, а також для нас найголовніше – це те, що ми зможемо через заходи цієї програми популяризувати і наших українських письменників. До речі, в цьому році відбулося 2 цікавих акції у нас на території області. Перша була пов'язана з тим, що наші письменники Дніпропетровщини, члени Національної спілки письменників України, їздили по територіальним громадам, по бібліотеках, зустрічалися з читачами, дарували їм свої книжки з автографами. Ці незабутні зустрічі, вони у нас відбувалися з червня по жовтень місяць. Ми сподіваємося, що читачей буде збільшуватися, обізнаність про наших письменників також буде збільшуватися, і долученість до української книги у наших мешканців області буде збільшуватися. В облдержадміністрації в приміщенні протягом цього року відбувалася акція «Українська книга в ОДА». Ми всіх запрошували, це вже були українські письменники,
письменники, які мешкають взагалі в Україні, не тільки наші мешканці нашої області, але і до нас приїжджали цікаві письменники, представники різних видавництв. Окрема остання подія – це брати Капрана. Ви презентували своє видавництво, разом з собою привозили трьох письменників, які презентували свої книги, розповідали про цікаві останні новинки, які вони видали в цьому видавництві. Тому ми сподіваємося, що ця програма нам дозволить втілювати такі проекти, а також інші, які будуть запропоновані або Національною спілкою письменників України, або громадськими організаціями, або в закладах культури. Також будуть до цієї програми долучені навчальні заклади нашої області. Тобто ми сподіваємося, що це буде дійсно залучення усіх верст суспільства і поширення державної мови в суспільному житті Дніпропетровщини. І привабливість нашої мови також буде збільшуватися. Якщо говорити взагалі про мовну політику, яка презентується через цю програму, то можна сказати таким звучним висловом, що це делікатна мовна політика. Ми запрошуємо всіх долучитися до спілкування українською, до вивчення української мови, до популяризації нашої мови і до того, щоб ми всі стали закохані в нашу мову. Дуже вам дякую за таку інформаційну, за такий інформаційний діалог. Я нагадую, що у нашій студії була Наталія Першина, начальниця управління культури, туризму, національностей і релігії Дніпропетровської обласної державної адміністрації. В Україні з'явиться пам'ятна монета на честь року тигра. Від сьогодні Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету «Рік тигра» номіналом 5 гривень, тираж 30 тисяч монет. На монетах зображено годинник і 12 символів східного календаря – зображення самого тигра. І до новин спорту. Київське «Динамо» у Лісабоні програло «Бенфіці» з рахунком 2-0. Динамівці мали декілька чудових нагод забити одразу на старті поєдинку, однак Віктор Циганков не зміг влучити у порожні ворота. Як наслідок, рахунок в матчі відкрили господарі. На 16-й хвилині матчу забив Роман Яремчук. Не минуло й 10 хвилин, як «Бенфіка» забила вдруге. Голом відзначився Жилберто. У другому таймі динамівці намагалися атакувати, однак забити бодай один м'яч не змогли. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь господарів. «Укрпошта» урочисто відкрила резиденцію новорічного чарівника. Кожна дитина, яка напише листа на адресу новорічної поштової резиденції – місто Київ, вулиця Хрещатик, 22. Отримує листівку з привітаннями від чарівника, а на авторів найбільш творчих та креативних листів чекатимуть подарунки, які доставлять спеціальним святковим поштомобілем. Також у рамках відкриття новорічної поштової резиденції відбулось спецпогашення святкової марки з Різдвом Христовим, яку вже традиційно випускають наймасштабнішим тиражем 150 тисяч примірників. Можна дистанційно написати новорічному чарівнику, бросити дистанційно в скриньку і отримати додому подарунок, а обов'язково відповідь від новорічного чарівника, щоб діти отримали позитивні емоції. І про погоду. Протягом дня у Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 5 градусів тепла вночі до 8 градусів тепла вдень. Вітер південний до 4 метрів на секунду. І наостанок. Якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у подальших прямих ефірах на телеканалі «Д1».